сьогоднішнього дня заклади загальної середньої освіти вийшли на очне навчання. Із 1 по 11 клас. 9 класів наших шкіл закрито на сьогодні на дистанційне навчання. 6 з них через ковід-захворюваність, 2 за заявами батьків. І один клас закрито через те, що вчителька початкової школи має лише одну дозу вакцини. Вона її отримає цього тижня. Наступного клас вийде на очне навчання. Закрито 19 груп дошкільних навчальних закладів. Було минулого тижня 23, тобто кількість поступово в нас зачинених груп зменшується. Вакциновано на сьогоднішній день 97,2% працівників закладів освіти, 138 працівників відсторонено, з них педагогів 32. Тобто більшість це все ж таки лишається технічний персонал. Хворіє на сьогоднішній день 86 працівників закладів освіти, було минулого тижня 113, позаминулого більш ніж 200, тобто теж постукою кількість зменшується. На сьогоднішній день заклади освіти забезпечені необхідними засобами захисту. Опалюються всі заклади освіти Малиновського, Київського району. В Суворовському 41 школа, де завершується процедура підключення, і декілька закладів Приморського району. Причому до всіх них подано теплоносій. Зараз працюють теплотехніки самих садочків і шкіл для того, щоб повністю запустити опалення.